І козацькі забавки були не дитячі. На площі розгорнувся бій. Щоправда, замість зброї у руках суперників були мішки. Так, волонтери та активісти Дніпропетровська вирішили розважити городян на День Незалежності. Крім старовинної козацької гри, захисники України, як щирі господарі, пригощали всіх кулішем. Найбільше в захваті були діти. Да, я дуже поіграю, но получилось, что я выиграл. Козаків завжди навчання, воно здебільшого, особливо для дітей, проводилося в ігровій формі. Здавалося б, весела забава, але при цьому дуже сильно розвиваються відчуття козака. Тобто він зір заміщує слухом, заміщує обонянням і відчуття.